Масляна – це останній тиждень перед Великим постом. Цей час завжди проводились різноманітні обряди, гостини, гуляння. Молодь влаштовувала вечорниці, під час яких прив'язували колодки парубкам і дівчатам, які ще не одружилися. Так і цього року місто не залишилось осторонь. Хоча цей захід Борисполі святкується тільки другий рік, встиг же стати доброю традицією для жителів міста. Завдячуючи працівникам відділу культури та відділу у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Бориспільської міської ради, на всіх бориспільців очікуватиме надзвичайне дійство. Концертна програма розпочинається з 12:30, сцена буде розташована біля стадіону «Колос». Будуть саме виступати бориспільські наші талановита молодь та не тільки молодь. Потім о 15:00 буде нагородження найсильніших чоловіків. І десь о 15:30 розпочнеться наша улюблена гра нашого міста – це «Співають всі». Свято проходитиме 14 лютого з 12 до 17 години у парку культури та відпочинку, де на всіх жителів міста очікують різноманітні конкурси та призи, концертна програма за участю творчих колективів міста та феєричне шоу від військового патріотичного клубу «Ратоборець», народні забави та спортивні ігри. Ви знаєте, от другий рік ми Масляну вже організовуємо, і молодь з великим задоволенням приймає участь. По-перше, вони згадують свої традиції, вони мають можливість показати себе, і це незвичайне якесь свято. Вони дуже люблять спілкуватися з нашими мешканцями саме от таких спортивних змаганнях, саме в таких якихось конкурсах. І більшість завжди приймає саме молодь. Також свято Масляної славиться своїми стравами, а саме вареником із сиром та сметаною, гречаними млинцями на маслі або на смальці. Усі ці страви будуть представлені на гуляннях, та всі охочі матимуть можливість їх скуштувати. Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини телеканал Бориспіль.